Ще й пішов. Штортанулись ми. Так. Ну та що? Що мав вчинити? Мав їм загнати лінк на Donate. Обись ми знали, що це діє. Треба його закріпити. Та й буде добрі. Так, треба би ще почекати якихось позирачів видав. Було б не піло. Ну, та якось вже прикапчав. Добрий вечір, голосіться. Тако нам низько прийшов у гості. Ну, а я за той час попробую розказати, що це буде діяти. Значить, заходив їм на послід ту самобавку, а ще того году. Ого. Посліднього, що тямлю, аж стратив їм був коня. Кіттями тебе у нас кінь, ласко. Ти вже го не є. Та будемо його глядати низько. Ну добре, фігу, може його глядати не будемо, а подай, який план у нас є. За перше, треба буде обникати газдівство. А за друге, планували ми замок чинити, значить, нова панонія. Грей Френкід нам прийшов низько. Добрий вечір. Добрий вечір. Зась вертаємося у бані майстровання. Так, надіюся, аж добріння чути. Підемо поникаємо, що там у Лунгарьовіся стало без нас. Мались ми там дошурити оранжерею, так тямлю. Ага, ну я дома. Що в мене туйки є? У мене є забаяний желізний кірас. А на що він забаяний? Ага, защита 1. А от китюн у мене, я й не тямлю. Топанки у мене є. Треба би се вчинити. Желізний чекан у мене є. Із цінних ресурсів у мене є єде. Ми на минулому стрімі знайшли один діамант. Зерграш. Здоров. Дай Боже, добрий вечір. Низько зась бавимо баню майстровання. Ко не замітив. Так. Що у мене була за книга? Громовиця. Це треба на тот, на... На то-то. На вили, на ушвили. Так. Що б хотів поникати? Так, значить, ідім teraz кукнемося, як там наша худоба жиє. Що в ній з сирсамов є, запасна фейса в ній є, якісь щось, лопата в ній є. Що в мене з желізом? Желіза в ній вже, так, доста іпно. Я би собі насправді міг даже вчинити цілу желізну броню, бо нагоду треба. Та й може якусь желізну серсаму ще. Ну то буде видко. Компас, добрі. З ідінням порядок. Ідіння мільйон такий. Так. Шпоріся ніч не пече. Йой, щось мало проглючило. Ні, все добрі. Ми на минулому стрімі відро на сміття чинили. Спалилося! Здорово, Укуне. Це самобавка. Я низько на сервер видав, не буду заходити. Хотім провірити епенці туйки як се маємо. Я собі тут учинив пчоларій. Никите, в мене вже 3 улики. Та я йому чинив... Никите, що я йому чинив? Нормально так, ні? Думаємо, що це теж склом буде закрити, а бо раз їм не закрив. Добре, та що, ідімте обійдемо газдівство. Поникаємо, що у нас є. Пуста стайня, де жив кінь, а тепер його не є. Загубились ми ласка. Ну. Так. Туйки вже в ній росте темний дуб, та й гриби під ним ростуть. Іпно. Мені сяде, то ж барнові не будуть рости, лише сісі. Так, тут у нас свині та єден кінь якогось ми мили. Віці у нас суд. Овець у нас мільйон. Кури у нас суд. Корови у нас суд. А коров щось дуже мало. Коров щось аж дуже мало.
Ой, не сюди. Сюди. Добрі. Так, із свиньми проблем не є. Свинь у нас 1 000 000. У мене м'ясо з собою є. Так, ідемо пообзираємо, що у нас на городі ся діє. Сімфурт стриг на папір. Пшениця, булі, дині, бурак, морков. Морков ще не вся досажена, добре. Свиниги ваші у сусідського пса. Здоров, Марку, здоров. Ми низьки в самобавці. Із інтересного загубились ми били коня. Треба, видав, зайти... Ідемо, видав, у Лингарьово, поникаємо, що в них нового. Коня не є, та будемо йти пішо. Потреба поникати кілька годин. Йой, то вже дорос вечір. Підемо завтра. Підемо завтра. А низько, що можемо ще вчинити, йдемо, поникаємо... Йдемо, поникаємо, як там у мене місто. Я хочу на 7 горбові башту високу палити. Та не зась, і це в самобавці, це тот самий кінь, котрого ми загубили ще з перед нового року. Так, з цього в ня доста. І це, видав, все треба перепалити, ні? Кіть я добре тямлю. А, ні, не треба. Не треба, це може такою на то-то. Ага, то есть раз, два, три, 4. Раз, 1, 2, 3, 4. Сяк. І сесесь атакою перечинить нараз на тигли. Ай, ну, добрі. Значить, тигли будемо мати з чого вчинити. Супер. Буде часто треба далі рубати берези, або розхарити Подвалалту. А, ти хочеш там? Йой, це вже ся зміркло, кампець. А я тут тигли чиню. Дім думі. Моя хишка. Добре. Жити самому нелегко. Ну, а коня, ласка загубились ми давно, ще того року. Причому я не знав, як то тося стало. Так, а угля в мене десь було ще? Каміння... Нет. Угля. На всякий, бо у мене були ще факлі з собою. Нічого не треба з собою такое продавати нагоду. Дерева в мене доста. Що вони там беруть? Був там тот, що кремінь... А, ні. Кремінь мені треба, видав, на стріли. Або в мене стріл доста. Ну добре, йдімо у село. Так, на 7 горбові треба ми буде піціцько ще розхарити, вирівняти місто. Лиш маленько. Та буду класти башту. А вать даже 2. Коротше, я си то так планував. Плани аероплани. Так їм собі то думав, ож ученю 2 башти. Одну із темної тигли, одну із світлої. А там, я тямлю під тим берегом була лава. Мені тут ту лаву треба буде. Ну, а туйка на 7 руному містові я собі покладу тут і 2 башні. Та й буде в мене все добрі. Ну, та ідемо у Лингарьов. Поникаємо, чим там челядь жиє. Що? Всякі наджиги не хуснуєш, треба наджиг треба спродати. Що спродати? От у мене раз все добрі. Я раз поникав, я домак не тямлю, що там є, що їм треба продавати. О, там лава, видите, я її знайшов. То мені треба буде піти зась у печеру та глядати тут і конуси півсрані. Давно їх не можу знайти. 2 башти, а пак се король верне. Айно. То не буде хуський замок, доста вже було з хустом.
ото буде ленгарівська резиденція якась. Ну, та й в ідеалі треба буде штреку покласти, бо на штреку мені треба дуже много желіза. Дуже много. Ну, вже виціть видко наш гуртожиток тот. Ну, а кінця загубив туйку в селові. Як ото було? Прийшов він був того разу, та думав си, треба коньові покласти стайню, бися не загубив. Та я коня десь тут лишив по селові, він фурт ходив туди-сюди, та думав, що я йому покладу в стайню. Ну, та я йому поклав стайню, сисю. Та пішов йому ж заведу його до стайні, а заводити вже нікого, а коня не можу знайти. Всяк було. Так, люди добрі, що ви купуєте? Сісь купує булі. А, можна було брати булі, дині, ясно. Сісь купує морков. Сісь купує бурак, ясно. Це все в мене вдома є, треба буде хоснувати. Так, у всьому цехові у нас що? Книга на защиту, прокляття незнимності, проколювання, ацетлик. Сісь бере чорну вовну. Сісь бере свинське м'ясо, я так тямлю. Ну свинське м'ясо. Та завтом тільки свини там плодив. Ага. Сьому каміння можеш продавати, а сьому папір'я. Значить, методи назбирати гроші у нас суд. Ну, а сись купує сесі. Ні. Щось дуже дешево. Я сесе продавати не буду. За 26 лише один смарагд? Свищуся я на такі ціни. Чесно вам повім. Ага, тут ще є якоїсь каміння. Сам все основав ще настройку того. Що? Тоже си помали колії на штрек роблю. Ага, на серверові швоті було. Нащо штрек? Убим скоро ходив. Убим в тіті з домі, наскоренько ходив сюди у село в Ленгарьово, бо мені ся тут любить. Тут живуть ленгарі, котрих я заставляв робити, бо в них була робота. Сьому може буде шкури продавати. Супер. Ну, я й все кругом виходив, а свого коня не знайшов. Ой. Дуже шкода. Його могли вбити, ні? Він це не міг задеспавнити, бо у нього було ім'я. Ну, пойте хоч оранжерею вам укажу. Ленгарівська оранжерея. Тут у нас файно в оранжереї, видите. Паради. Та й видко далеко. І з'їда торгаші, ну поки як. Так, тут у нас така непюла доста. Місто у нас таке іпне. Так, тут їм хотів бібліотеку шорити, та й вже зачав. Нормальна буде бібліотека. Лиш туй не тямлю, що в ній мало бути. Раз туй ніч не буде, доки не придумав, що там має бути. Никита. Всі думали, що він лінивий, а він просто дуже любить іскусство. Так, туйня камін. Ну, добрий вечір, Мігалю. Якраз і міс пар. Ого, у тебе дотепер пари були? Ну, та ти сарака маєш. Ну, на другого боку я теж лише з роботи. Та що, тут ми все вивідали, знаємо, що нам, що можемо продавати. Треба подумати, що ми від них можемо купити доброго. Такого би нам все пригодило на стройку. Ніч такого. А ну ж... що там, дітвак був? О, дітвак. А ну, зайдімо до ковача у гості. Він купує желізо, а й бо не продає його.
Це в одного я набрав був тільки фейс. Так, требася вертати до міта, потихеньку планувати то. Як ми будемо класти тут і башти. А вать може свистатися та не чинити дві, а чинити одну. З одного каміння, в смислі. А вать накомбінувати. О щось учинити білого тиглу, о щось чорного. Так видав буде добрі. Будемо видіти. Четвертя має забити, то дуже серйозно. Айбо направду у четвер до кіку, то там у тебе вже 7 годин, ні? Четвер до 7 годин на парах сидіти, то серйозно, тобі за то навіть не платять. Це ти на стипендії. Ну. Так, йойки був май розумний, щоб нараз, де я дайки валав, та там класу юариш. Ну, чуєш. Казали ти ж, поселяйся десь недалеко. А ти ся раз був вицобарив туди на далекий острів. Так. Добре, треба потихо планувати, як ото буде. Значить, тут треба авать зруняти один слой, авать дюкласти його. Я би казав, видав зруняти, де моя лопата. Не є в ній аршова з собою? Ну, ганьба сміх. Попробував стипендію цього семестра вибити. Ну, давай. Хочемо відійти. Твою стипендію. А, це вже вечоріє, но кампець. То я знав, коли прийти робити. Уже коли треба йти спати. Задонатиш мені свої стипендії? Або не всю. Мені много не треба. Нам, кіть видите, на трумбету щось обстало 2,5 тисячі. Або і в то не мені. Я на себе, хвала Богу, ще беру заробити. Так, там уже ся кріпери начинили, може йти спати. Здоров'я, Владіку. Ти, вижу, бавишся з новою тулзою на транслітерацію? А я ся бавлю з нічним небом. Я низько не сплю. Там кріперів зустрічав. Мене ся лопата кінчила. Треба йти до мій спати.
Кам'яні лопати щось нич недовговічні. Або не безуся чинитися желізну. Що чиню? Лажу місто, де в нього буде башта стояти. А пак в перспективі хочу з тої башти, бо далеко було видко. Хочуся фактично в неї переселити. Хочуся там башту впалити, та хочуся в неї переселити. Так, тут можеш викласти землю, котру мені не треба. ССМ де брав? Туйком брав. Бо з цього я стріли чиню. Сюди що хотів покласти? М'ясом хотів покласти. Добрі. Вілоньки теж раз викладу. Треба ми було аршів. Є той аршів в них оснований? Не є. Так, все, буде час, розбирав швидко, що понастрою. А нащо? Нащо розбирати? Просто найди собі то-то. Путь куртою в село. Та й нащо тобі село цілое? Кіть серйозно. Ж треба тися токмити з усіма селянами всякими. Йой. Гримит? Кой гримит то яся був? У мене раз таке було на сервері, що в мене вгатила блискавиця. Не знав, чи то залежить від того, це я держу в руках щось желізне, чи ні. Дін переспиме то. Ну, та й подожджове. Ной. У мене такий той спаун був, аби сте розуміли, той, де я стов. Тож я ся поселив такий там, де я ся був заспавнив у своєму світові. Так, тут будуть Гарадичі дгорі, а по Гарадичах і дгорі буде в мене тільки файне місто. Ану, пойме лиш за хареме тільки цього. Щось такий спрятався був за деревом. По справдішній Штірліц, слухайте. Став за деревом і не видно кого було. Ну, можеш стрілу забрати? Не можеш. Ну. Так, все зарівняємо і будемо собі тут класти башту. Треба придумати, як вона буде взагалі визирати. Бо в мене сильно ідей не було. А ушитко то, що строїв на серверові, то таке страшне, знаю що. Там є лише, може, пару будов, за які мені не ганьба. Треба, видав, буде брати собі нового коня. Я вже ся сильно не надію, що я найду ласка. Я го, як загубив та глядав йому очей. Ну не знав, а чи годину чи півдруга ходив він просто кругом того села та глядав його, я його не знайшов. Щось з ним мало дуже серйозно стати. Може його направду якісь зациргали зомбі. Такое може бути, ні? Мог би годний вбити коня. Так, але не знав вже яку латиніку хоснувати, лемківську, ципряшовську. Хуснуй волошинську. Юркося обрадує. Шиковно. Не застає нам сей, ну і лопати до мак.
Кам'яний інструмент дуже слабий. Ну, такий буде низький час, та видав, треба буде ще зайти у ту пещеру, поглядати поглядати діаманти. Бо без діаманта ми не можемо вчинити стіл на забаяння. А без стола на забаяння не є смисла. Майскоро аж десь заблудив. Аж кінь. А ну бити. Так, добре. Значить, маємо сіко міста. Туйки у нас буде виход із цього, та теоретично може єдну стіну десь тут класти. Що нам треба? Можемо 7 маяки намітати. Значить, теоретично можемо висвітити. Досить. Щось цікаве собі вчинимо. Туйка. Туйка, не? Будемо видіти. Будемо видіти, як воно буде визирати. Якийсь балконик собі вчинимо. Туди. А тот кінь був як позначений. Айно, тот кінь мав ім'я. Значить, він був позначений. Треба мені видав туйки теж собі вчинити автоматичний шпор. Бо я собі поклав переплавляти то каміння. Йой. Ну, це значить буде фундамент, та треба покласти 3, 4, 5. Хоч такі б були стіни, значить, першого етажа. Один, 2, 3, 4, 5. Ага. 1, 2, 3, 4, 5. Добре. Сідлом позначений? Та ні, та не лише сідлом, а ну, була на ньому цідола. Раз, 2, 3, 4, 5. Була на ньому цідола, то значений був кінь. Іди гет. Іди гет. Іди гет. Ну, добрі. Ну, та й тоді. Так і на 7 уровні вона буде плафон. Значить, ото буде падемент. Значить, 4 блоки обстається висоти. Нормально буде. Нормально буде. Так, з чого будуть стіни, та як це взагалі буде діяти? Сюди мені ворота не треба, мені треба буде двері всього боку. Значить, виход у мене буде туй на сесе поле із косицями. Та й може в будучності якраз туй у мене буде штація, приблизно туй, туди в село. Мух упасти в дайку баню. Міг, я там вилізав би всі тут ями, які там їм відів. Не знайшов ніч. Так, ну що. Треба ми ще глуболупка, бо му чинив цей каркас. І ось, щось я нічого не беру низько говорити.
Як не терпите? Майкиловий стрімер низько. Так, добре, значить, двері гонні бути десь. З того боку мають бути двері. Значить, такі двері будуть десь туй. То можна на них раму десь туй класти. Сяк. А у вас що інтересного розказуйте, то лиш я туй жалівся, аж коням стратив. Уже півгодини. Або просто кунь пішов до ліпшого газди. Ага. А вать кінь пішов до ліпшого газди. Ну, слухай. То не знав, бо на сьому і це гиби не сервер, це самобавка, тут ліпшого газди не є гія. Тут ліпшого газди гія не є. Та грішно ти має бути такое казати. Що кажеш? Бавився рематч? Не порозумівам тя. Ну, значить, кітсяк та стіни можемо класти, наприклад, сяк. Значить, із темного глуболупка учинились ми каркас, а самі стіни вчинимо із глуболупкової тигли. А далі вже другий етаж будемо никати. Другий етаж будемо никати, авать повністю витягнемо з темної тигли, авать із світлої. Падемент учинимо з якогось дерева. Так їм си думав, що не є ліпшого. А Чорнобиль, да, який, ага. Це що? Мало тя не порозумів. RimWorld. Ага. В RimWorld вернуся, просто маленьком ся був одний змучив. Там теж много стреса почас було. Майнкрафт многом май супокійно, я тут спочивав. Даже кіть стресово, Майнкрафт многом легший. Мені ся так видить. Ну. Треба поникати, які в мене дома дошки вже є. Бо собі міркував. Значить, є в мене темний дуб. А то значить, ось можеш собі теоретично вчинити такий темний падемент. Ми так і вчинимо. Вчинюся темний падемент, а плафон вчиню з чогось май світлого, наприклад, із дуба. Ага, це ідея. Треба се віддав таку і там класти тот автошпор. Значить, на автошпор мені треба много лад. Так, значить, треба ми 3 тивчарі. 3 тивчарів то вже 3 лади. Та ще 3 лади ми треба, значить 6 лад ми треба. Далі. Желізо. Ні, желізо тут. Треба ми 3 тивчарі. 3 тивчарі. Та й готово. 3 лади, 3 тивчарі, 1 шпор ми треба. Щось заглючило.
Та й треба мені один шпор. Шпор можу вчинити такий нараз. Угу. І треба мені буде туди щось метати. Угля у мене немного. Дуже немного. Значить, треба нараз брати сесе та й сесе та переплавлювати на дерев'яний угіль. Ну, автоматичний шпор ми собі вчинимо таку ту, і бо в мене був близько. Бо в мене був цех такий. Так люблю, каже Владік, врагів на цимбурські каравани творити. А як ото робити? Цей сет тепер буде дораз то. Спойлер алерт. Так, таку ту собі покладемо тот шпор. Значить, як там було по інструкції. Шпор. Туйте вчити один зверху. Так, порядок. А що я буду переплавляти? Буду переплавляти сесе каміння в нормальне каміння. Айно. Глублупок переплавляти не буду. Мені сьогодні йти глодостав де раз. Так, сюди буде йти угля. Сюди має йти камінь. Буде в ньому много тигла. Дуже много тигла. Добрі. Процес пішов. Можеш покласти ще одну ладу, де я буду складувати вже сугубо тиглу. Ні? Так, що пишеш? А, не пишеш, пак звідавим тя, як чиниш то та й сесе. А ти мені не відповів. Як перечинюєш каравану на Цимбурський? Так, будемо се займати падиментуванням. Ну, мені сьогодні це буде доста солідно. Там Саша Маркович підкапчався на сервер. Та усів хижий буде пару дизайнерських рішень, може так повісти, котрі я подникав у нього. Та, можна так казати, я вам чиню рекламу архітектора. Ну, не за темне дерево. Він темний дуб не признає чогось. То вже я не можу знати чого. Ну, сяк визират уже доста прано визират, я вам повім. Ні? Так.
Значить, з чого ми будемо класти стіну хотівим із білої тигли. Білої тигли було має повно там. Все сядоки буде перепалювати, тому треба час. А гарадичі з чого буду чинити? Тоже най будуть з того з каміння. Це дерев'яний ліпше. Гарадичі, які чинити... Тут вже треба поміркувати. Так, тут у мене є мало переплавленого сього вже. Треба нам учинити... Як се ото чинить до галиби? Все. Ні, все. Камінь та й желізний удливок. Значить, мені треба один желізний удливок. Та й треба мені мало каміння з якого простого. Бо в мене з якого станка дома не є. А там мені його треба буде. Всяких теж не похибить мало. Так, ну йдемо поникаємо, що з тим мушу чинити. За перше прийшов час і тут навести порядок. Бо фурт підскакував, а може нормально йти по гарадичах. Ага, порозумів. Так. Ну, добре, значить, тут буде стіна. Та треба мені, видав, міркувати гарадичі таку і дгорі тує. Да, як так. Ну, поникаємо, як то буде. Значить, все буде сяк. Все буде сяк, та й все буде сяк. Тут буде озеро, хіба. Дегет. Йо-йо, ти когось написав, мені то тепер читати. Най забіжу спати. Так, що кажеш? Йой-йой. Там на ня були напали механоїди, котрих їм не міг викурити своїми рушницями і вспомнив їм план, що як мож екологічно меху убити. Ну, як ми прийшло сповіщення, що йде караван екзотиків до ня, та я поняв, що то мій шанс.
Бо до другого найближчого шанса снайперки ще довго треба було чекати, ясно. Ну та коли Карік... Це Карік... Карік Ошкарван близько підходить та до жуків та просто... Ага, і виходить, тож караван б'є жуками. Дуже тяжко написав. То якимись не нашими буквами. Добре, Владю. Другий раз пиши по-людськи, бо тяжко вичитати. Ні, а кіть без фіглів, та я тебе порозумів просто. Був такий непростий день, ти би знав. Я йду вбити скелета, бо він цього мені не любить. Тобі смішно. У мене той булі з автосуд. Що, скелет це задеспаунив? Це що? Ну, це фінал. Нащо він сюди біг? Агой, червоний мигалю. Здоров. Здорово, матю. Ніч не можу зробити, мушу бити члений, аби позад мене не було видко зелений екран. Я тут кладу нову хишку. Раз не знав, це буде читаво файна. Ну, будуся надіяти. Ну, добре. У мене раз скла не є, та буду Та буду міркувати, з чого будуть вузори. У мене скла много було у силові, або не застане мені на сякі вузори. Та тут треба буде вчинити деякі ще перегородочки, ацяк. Тут, видав, і не має бути аж тільки вузорів. Хоч сяк. Ну, та й тут вчинити лише всякий прозір, та й доста. А що? Якся маєте, хлопці? Таги голий у тирню? Ясно. У мене інтернет це став ліпший. Це тися за кого звідаш? Це тися матя звідаш? У мене добрі, я си просто шнур поклав. Там був момент, коли пробувалося стрімити через Wi-Fi. То був домакний варіант. Ну, та буде в ній сякий, коротше, перший етаж. Плюс-мінус. Тут у нього буде якась прийомна. Тут такуйся має йти на другий етаж. Виціть. Якраз би мало застати.
Той вода туди і не треба буде прозір. Бо нащо? Кому? Куди? Ну, то й все. Ти готово, ти йдуть на другий поверх. Яким раз файно полечив. Ну, добрі. І туйка якраз буде, ну, може мало. То виходить лише один блок такий в мене. Півдруга блока, так що виходить, бо тут буде далі стіна. Так, розумію. Авать, може навіть не так. Може другий етаж іти грибиком таким. А от ні, не хочу грибик. Всяк буде добрі. Всяк буде добрі. Лиш тоді мені се видить, туй се не має бути видко. І се закладу гет. Туй возора не має бути туди. Я буду чинити, ось я ніч не відео. Всяк. Владю вже дублює текст по всякому, бо точно всі порозуміли, ні? Семіся не любить, все туди немає той ботисяк. Так, вже не можу аршів знайти. Ну, всяк добрі. Всяк уже много май поранно. Кампець. Ай-яй-яй-яй-яй. То не мусить було. Можу закласти таги було, а пак учинити ецек. О! Паради. Все, файно. Тепер добрі. Бо стало скорше у повістки вказувати, чим колись. Ага. Що у нас нового? Ну, пак знаєш, що у нас нового. Загубились ми туйка нашого коня, ласка. Та й дотепер ся не знайшов, та й так сигналу, що вже ся нігде і не знайде. Так, як і се потихо перепалює, юй. Ну, добре. А що я зроблю? Ніч. Тут є ще таке. Куди б його можеш вихоснувати? Може... двері були ним учинені. Нормально так. Не піло буде. А туйка Гарадичі видав, вартує вже темним тим. Йой, кілько всього можеш робити. Луболубкова коцка. Це що таке? Це навіть гіби не тигла, а таке має. Бо мені треба Гарадичі. Я знав, як можеш. У мене в голові є ідея. Як це можеш чимало виліпшити. Просто так учиню. Хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо.
Що чиниш? Тут нам хибить тут підпора, ну то не бай. Ми сяку чинимо. Ну, би не було ж у воздусі стоїть хижа. То дуже нефайно буде. Такий галиба. Руненькось ми йшли. Так. Яй-яй-яй-яй-яй. Мигалю, Мигалю. Ха-ха, так. Як так? Мені ся відділо, що я руненько йшов. Ну, нормально. Ну, і так само зверху вчинити. І це буде сила. А ну, на тя кукну. Ну, все буде добрі, все буде добрі. Так, hello. Ні, не знайшовся кінь. Не знайшовся кінь. Даже галичани переживають, у мене ся знайшов кінь. Ні. Я його туди глядав. Я давно ся здав, що їм класти собі башту. Може з тої башти буде мої високовитко, та найдемо його. Так. Коню треба прив'язувати. І це правду кажеш, і тот був не прив'язаний. Так, можемо йти ще постріляти кріперів. Тот пропав? Не вижу, задеспавнився? А чийся задеспавнив? Поглядати його з читами? Ого, а так мож? Бо я не знав, як так мож. Ендермена кивати не будемо раз. Йой! Він за таку зад мене телепортував. Мені ся такої не любить. Так, добре, мені треба цих. Раз двох доста буду никати, як то далі, як піде процес. Йой, ні, сюди, тут ще дві. Так. Ну, а тепер... То, видав, буде легше зверху класти. Ну, не аж сильно легше, бо нормально. Угу. І далі видав другого бока так само треба буде вчинити. А от ні, раз не треба. Тут уникати. І зараз то-то. Імпровізація, може, з деякими детайлами від того, що я у Марковича подникав. Що пишеш?
Айно. Я його назвав би Ласко через цідулу тут. Йой. Все недобрі стало. Другі очі добрі. І ся недобрі стало. То пак буду мусити йти ще провіряти, це всі добре стали. Тако на руснацькому серверові циган? То якась метафорична звіданка, це то серйозно. Бо я не знав ані за одного. Йой-йой-йой-йой-йой. Я всі недобре поклав. А я був такий вірений, що зараз все в порядку буде. Хоч воно мені направду дало ідею. Тут якийсь недобре. Сись недобре стоїть. Той сись недобре стоїть. Та й тут таку пару за шором недобре стоять. Ай. Воно ся виділо, що з долі має легко ся кладе. А воно ся ніяк поклало. О, ще зверхи ся має легко кладе, воно ся ніяк поклало. Та й туй недобре. А, пана, я вам руського. Так. Владя написав, що це нам много часу не треба. Ну, поміж тими, тако там на руснацькому сервері, то він видав направду майциган. Найся не сердить. Так. Ну, поникаємо. Слухайте, дуже даже не піло. Дуже даже не піло. Я вам так оповім. Не є, правда, ніякого розподілення у дну. О що куди має бути. Бо, наприклад, може би тут мала бути окрема комната в цій, а може і ні. Так, а плафон буде на якому уровні? Значить 3, 4. Тут буде плафон. Тут буде плафон. Значить сяк. І це буде не зовсім гіби розділення між комнатами, ну щось таке. Значить, тут ще полемять сяк. Двері не буде. Двері не буде, айбо... Або сяк буде. Що тут буде така прийомна, не прийомна, а коридор такий, образно. Тут буде такий гіби коридор, тут вже буде якась хижа з чимось. Тут може буду спати, та й щось таке.
А тут насправді можеш вилупати комнату, бо у мене там був склад. Наприклад. Фарагун. Не чуємо за таке. Ну в двох словах хотів їм покласти якусь просто масштабну хишку, бо я дотепер жив у тів маленьків. О! Є в ньому молоко? Є. У нас шоу-програма. А! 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 То вони в мене попадають, я в них нет? А! Туди зайшов? Нет? Ні, не можеш? Не можеш. Хто вас сюди пускав? Хто тебе сюди пустив? Все? Всіх їм перебив? Фух. То-то. Контент. А де є... А де то-то? А де... де Фана? Де Фана? А, в мене в руках. Фух. Я ся не подумав, що мені Фана не випала. Ну, порада. Значить, треба випити молочка. Бо ми не забили. Супер. Тепер можете здоїти корову. Ай. Ну і це було весело. Так. Значить, другий етаж можеш учинити такий самий у масштабах. А третій вже був менший. Ну, тут буду робити так, як і вчинив їм із тим. Тут буду робити так, як вчинив їм був із гуртожитком, каскадом таким аж. Чим май догорі, тим май менший. Так, так. Ну. Ага, йдеш геть, Владіку? Добре, щасливо. Тут біля озера файно, айбо і це не вшитко. Так. Все раз завісимо. А. О. Ну, яка парада, не? Як файно. Так, тут ми ся мала тота вчинити вже. Угля, добрі. Тут малося дочинити угля, добрі. Це йде у автоматичний шпор. Треба мені буде скло на це все. Так, я собі так думав, що ми низько не дочинимо цю башту. Банально споза того ж я не продумав ресурс на будучність. Ой, це буде довго пропікати. Ну, та найся пече, найся пече. Ну, туйка собі треба буде винюпати то-то. Десь туй. Угу. Бо в нього був склад. То мені не треба нараз, я си просто зроблю помітку, аж де він має бути. Ти треба плюс-мінус розуміти, на кілько глибоко в того бока він годен бити. Мені треба просто простору, в котрому будуть лади. Много.
І плафон треба буде на землю. Окей, сінчикий. Каскадом. Ото трактор. Не порозумів, що за трактор. Все перепаковано. Добрі. Добрі. Значить. То було. Да, як сяк. О, угля, круто. Знайшов їм попути ще угля. Ну, файно. Ага, тут мені треба гадкувати, бо я дораз у свій калидор не заліз. Він тут десь уже. Це я буду над ним. Ні, годи не можу досягнути. Требася сокотити потихи. Хтось пою слово каскадом, а каскад є такий український культиватор. Не знаю. Буду знати. Дякую. Ну, а чий сяк буде роздостав всього бока? Ти всього бока ще можеш на 2, а ведь навіть на 3. Йой, у мене ся вже чекан кінчат. Бо його не вломив нагоду. Так, все може змітати гет. Айно. Все добрі. Треба се вчинити новий чекан. Мотоблок такий. Ну, добре. Я, чесно, не знаю за то. Не знаю. Я баню майстру. Не більше, не менше. Ага. Чекан желізний. Тут є. А сись іде на переплавку. Бо не пропало, бо не було, аж просто ся вломив. Всякий з нього хоч якийсь хосен буду мати. Так, добрі. Ага, тут у мене склад такий нічний є. Воно видав все на силове там. Треба буде ще й піти дерева нарубати. У мене і такий ніч дерева не є. Ні темного, ні світлого, ніякого. Мав премного земли. Мені аж так много з собою не треба. Так, добре, значить, тут буду мати ще розширення в того бока.
Та й в того бока. Так си гадав, ж стіни найбися обставали сякі, а плафон треба перечинити. Стіни гон не бити з каміння. Долиштуйся вже шутер зачина, то з того не буде діла. Так. Матю, я видів, що ти ся вернув був на сервер. Дізнавишся, що твій новий сусіда? Ну, та такі добрі лопати у нас. Ну, ей, бо я собі знайшов квест. Хоч і так подумати, це дуже важна частина. Так, це все має бути камінням. До цього уровня, далі не треба. Ось лише це буде плафон. Айно, таки буде плафон. Та й туди камінь учинимо. Всяким хотів. Ну, всяк май файнал буде. Всяк май файнал буде. А сюди хотів простий камінь, бо воно зливалося з цим. О, то вже зась ніч. Ну добре. Ти йдемося виспимо. О, то вже більше годину прийшло. Я ще так мало вчинив, самий скелет, можу казати. Слабенько у нього щось іде прогрес, слабенько. Так. Там горять зомбі. Так, треба маленько викласти, що в нього туй лишнього. Значить, все мені не треба. Шутер теж туй лишу. У мене його повно. Угля такою шпор мож веречі. Тут ще новое чинить. Що можу ще зверечі? О, там може було на все поканчу взяти. Що я босий хожу. Хоч який, ні? Далі, простий камінь у мене якраз є. Кюстя міста занимати. Нина Хосен. Ну, та пішли ми.
Ну, як поранно. Ти wszystko jednakowe. І це буде направду ілюзія, якби воно у скалі такою чинено. А, вже в мене не є сих. То раз буде. Йой. Доста ми буде сякого доста ми буде сякого високого плафона. Все буде сухбосклад. Тут не буде ніч такого екстра. Ну. Уже май файно. Може сяк лишитись, як ми доста міста буде. Значить, 2, 2, 2. 3 ладися стають сяк. Та ще сюди гонний бити. Пфух. Та я тут півживота складу. Ну, та туди що? Та туди можеш зачинати другий шор сюди. Ні, можеш плафон чинити. Плафон я з чого хотів? Значить, тут можеш покласти блоки, які будуть... Ні. Ні, так не буде діла. І все має бути такою то, такою стіна. Значить, а в мене і не є того. Ну, та можеш казати, куди в мене лади тут, та буде продовження туди горі. Не сісімі треба було, а такої сісі. Ні? Такої нараз можеш сісі вчинити? О, круто! О, класно! Не думаю, можеш сяк нараз. Може в мене у башті на першому етажові повеликі вузори. Бо було чуття, що воно держить. Йой, все тут вже не мусить було. Бо в тих стінах була вага якась. А ну йдім вон поникаємо. А тут таку й можу чинити, знаєте що? А ну, я сякое один раз видів. Ні, не сяк. А це кое мож? Добре же зверейнили Панкевичову лексикальну датабазу його карпатських діалектів. І це за котру ти датабазу кажеш? Ага, то туди і сюди так. Ні. Туди не так треба.
Тепер має бути єднако з обох боків. Ай, ну, тепер єднако. Класно, мені це любить. Такі маленькі прозорчики, а не тут і великі. Ну, круто. Тут що тих 117 листків словами. Мені ся видить, я знав, за котру кажеш. Ото Чеський інститут викладував на днях, хайно. Добре, та туди тут має бути стіна. Ще одна. Даже не стіна, це має бути такий плафон. На 7 уровневі. Но плафон буде з дерева, і я, так мені ся видить, хотів його класти з дуба. Сяк. Плафон. Ага. Айно. Угу. Десь тут буде плафон. А не на інну ниже. Нормально, нормально. Нормально, не є біди. Абсолютно. Не буду ся бити голову. Нормально. Так, якось треба. Ай! А ведь даже не так, ай. Отсюда. А не можу тут. Чого не можу угла уліпити? О, сяк. Або. Туди мусить сяк чинити. Воно не є страшно, нормально, нормально. То, що воно тут маленько в углові пусто визира, то не є велика біда. Можеш отсяк зробити. О, парада. Ну, воно файно буде, воно файно буде. Нормально, нормально. Добрі, туди кладемо плафон тут, та й без бідоси будемо. У Вашечко робота. Айно. Все, порозуміємо, скапчаємо, за котрий кажеш. Я ти даже більше повім, він мені за то ще гід тепер розказував, аж таке буде. А тепер їм туди вже навіть заходив, та никаємо, що там доброго є. Та-да! Паради! Ну, тут у нас вже є плафон. Завтра будемо класти другий шток. Ай, ну я се з ним знав особно. І це, я ти так купив, мені було дуже чудно, бо це був перший чех, котрий зо мною говорив по-русинськи. І не насміх, а йож, він знає, він берує. То там це був дуже чудово. Я се з ним один раз видів у Празі. Так. Ну, у мене тепер висота етажа 4 блоки, так вижу. А хоч ото не є важно, на кілько буде високий слідуючий.
Ну. Виціться туди буде класти. Або і сисю мені треба. Тут вже навіть буде цигла. 2, 3, 4, 5. Два, 3, 4, 5. Два, 3, 4, 5. І ще одну ту і той порядок. Раз, два, три, 3, 4, 5. Ну. Ну, це буде башта. Зато далеко висіть видко буде. І ще не чув бесідувати чеха по-руснацьки, але руснака з чеським акцентом. Я був тим руснаком з чеським акцентом, знаєш, ще не так давно. Ех. І не взяємо більше тигла. Мало би ми застати. Угу. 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 Так, все я тут зробив дурницю. Тут все не треба. Тут може бути падемент, бо у мене і все буде один великий етаж. Просто великий шток. Тут не буде розділено. Тут буде розділено, а горі ні. А горі буде файно. Угу. Мігаль де Білдер. Ну та маленькося стара уже. Уже час іде, а я бися хотів з тим часом зліпшувати, ні? Так си гадав, що то є нормально. Як би то так зробити, або б то було гітандулі? То мені видав треба буде айно. І йо, то добра ідея. Так, все туди теж треба закласти. Угу.
Що чиню? Не попадам. Сяк. Я це все руками накопав. Ви сте розуміли. Я це все руками накопав. Ну, сяка. То буде плафон. То буде плафон. А тут мають бути ще наградичі. Так і сяк. Руно із Сима. Руно із Сима най будуть нові гарадичі. Ну, то так ось сись озер видав за муру, бо не було. Були ж там були два прозори маленькі з цього та й з того боку. Та й готово. Та що, Матю, я тя звідав, не тямлю, це ти мені відписав, це знайшов ось тако твої сусіда тепер на серверові. О, сяк файно, сяк поранно. Добре, а Дулі може так само зробити. Угу. О, сяк файно буде. Воно просто мало ліпше визирати. Так. І це буде айно. І це такий буде плафон. Плафон тут зараз чинимо з цього дерева. Ну, то не буде аж дуже мракодраб. Ну, якийсь це другий шток. А третій хочу вже робити лише уполовку з нього високим. А так хочу 4, авать 5 штуків би було. Так буде досить. Хочу, бо було далеко видко. Там ближе до чого?
Там цілий блок з цього боку. Добре, добре, добре. Цілий блок з цього боку, а туй. Отсяк. А! Хмарити зелені. Так, ні? Єнако? Єнако, добре. Так, біжимо спінькати. Треба се вже перенести сюди якусь постіль, видав. Бо то дуже довго, дуже довго бігати. Мушуся шпортувати мало. Так, як закінчились в руці блоки, можеш замість лісту в інвентар нажимати середню кнопку миші по блоку, і він появиться в руці. Не порозумів. Аж так? Кіть він є в інвентарі. Ага, ану. Ага, правда. О, правда. Наприклад. Йо, фунгує. Поняв. О, та файно буде визирати. Маленько несиметрично там возорги. Треба один вузир поладити. Та буде файно. Слухайте, іпновоціть визират. Мені це вже любить. Класно. Так. За перше треба сесь вузир туй маленько вменшити. Повинен був туй 2 на 2. Класно! Мені це любить. Так. Чорних гарадич мені треба буде маймного. І таких пак треба буде попробувати вчинити. Тоже класно визирати. Ну, а туйки за перше треба нам дочинити на то ободок такий, я собі там напланував. Все буде довго. Все буде довго, але і все буде файно. А? Єй, класно. Ви мені тут ще й підказки чините, ось як бути найефективному Майнкрафту, золотенькі. Ціни вам не є. Всяк воно буде має виступати. Всяк. О, тепер Ой-ой-ой. Зараз попробуємо тот протип ще раз. Як він фунгує. Хоба. Фунгує. Круто. А ну йдемо, побзираємо, як воно визирать здалека. Хоба. Все серйозно. Ефективність. Ай, боникайте, круто визирать. Мені це любить. О, що воно таке угловате. У нього є такий об'єм, що воно... Щось у ньому є.
Так, а цей вузір такий сяюб стане панорамний. Далі треба планувати, як буде слідуючий етаж. Тут вже не мусять бути гарадичі, тут вже може буде літру вкласти, або треба собі розпланувати, який він буде великий. Ясне діло, що буде виціть, досить, нєвня, просто і тигла. Тест, нєвня, просто і тигла. Ну, не просто, а кам'яної тигли. Просто тигла, така гівня, не шпор обчинений. Пец, то та. Йой-йой, це дуже потихо робить. Як би його ускорити? Хіба покласти ще один, бо я то не буду робити. Там у мене були ще. А не будете в хижі зима? Я покладу скло. У мене просто скла раз не є із собою. У мене скло є там у Силові, у Ленгарьовому. У Ленгарському Силові. А на що я сюди прийшов? Я сюди прийшов за цим. Ну, воно насправді класно визира, тому що воно оброблено, воно ж учинено сірим, а детайли чорним таким. Круто. Так. Може один такий нараз на СС перечинити. То ми ся читаво пригодить. Ну, та кіть виціть будуть виходити гарадичі. Та мені дасть видав досить буде достане. Добре, так. 1, 2, 3, 4, 5. Ого-го, Ні, нормально. 2, 3, 4, 5. Всяк буде достави, да? Значить, тут виходить 3, тут 2, маленько. Та туди буде один проходить такий на балконик. Тоже не півла башня буде така, ось широка. На такі малі облаки не можеш дати скла. Ти хочеш поїсти з AC? З AC? Ні, вони будуть без скла. AC будуть без скла, то нормально. Дощ є впадати. А мені треба було ще віддав чорного сього, ні? Це не треба мені було. Ну, це 2. Айно, а плафон буде ще на один майд горі, ясно.
Плафон буде ще має горі. Угу. А у мене є ідея, що з тим можу чинити. Який плафон буде ще... А ну, як і се тут здолі вазіат? Угу. А тут іще один шор класти сяк. Ай! Думав, це буде мати смисл май на верхній. Здолі, видав, не буду так чинити, а на верхній може вчиню. Ошки то піде ще єдним тим. Угу. Добре, бо треба ми чорного голуболубкового цигля ще. Має много. Сідло на кого? На гачура? Що? Ось на нового коня? Мав би мати сідло, так мися видить. Китися за коня, направду, звідаш. Туй не є. Дораз поникав. Айно, мав сідло. Поранно визират. Мені ся зачинать любити. Гачурі то коник. Жебра? Жебре? Айбо то... То не зовсім кінь, я так тямлю. Тут не гон не бити великі озори. Тут не гон не бити великі озори, бо і все буде башта така. Значить, тут по 2. Май мало закрити. Ти щось мені сьогодні це повисокое. Ага, бо там уже має бути плафон. Ну, сяк має йти. Айно, сяк має йти. Добрім получив. Значить, ще сяк. Та й даже СС може по великі озори. Треба ще туй. Сяк учинити. А ну, руно з сими? Руно з сими, добре. А тут можна домак закласти. А ось цякий прозір лишити лише. Ось цякий. Бо тут має бути літра від горі пак. Треба було вчинити літру до горі. А на то мені треба верштак. Де є літра? Тут є. Ви ці так далеко видко, класно. Що
щось творить. Жребія, ти казав. То порозуміємо. То кінь. Просто ж я так тямлю, так ся каже епін на коня хлопа. Да, як так. Happy Wolf 127. Щось у нас творить, ми кладемо башту. Може навіть не башту, можна так казати, ми кладемо у самобавці мені нову хижу. Бо я вже назбирав мільйони ресурсів на то, та хочу наконець мати собі епну таку читаву газдівську хижу. І вже її кладемо, дай Боже, 2 години. Значить, ото низькися точно не кінчить, бо це дуже велика хижа буде. Так, тут у мене вже буде балконик такий. Ну, а тут треба чинити так, і хтось чинить усяде, бо вона була май. Ага. Так. Ну, треба поникати. Ага, значить, ото вже плафон. Значить, тут мож сяк. Угу, добрі. Ну, вона сяк має масштабно визирати. Якое рішення я пудникав у Марковича. Найся не сердитки, що? All the credits to Маркович. Ну, парада. Далі. Хто то Маркович? Та не лиш цигани суд Марковичі, чоловіче. Ото мій Цімбор, і він тепер із нами теж бавить на серверові. Кіттямиш, де є село Загрунь, та він жиє за тим селом за рікою. О, знаєш де? Матю, тямиш, де наша з тобою рибацька хишка, халупка? Тямиш, ні? А на тій халупці маємо тот великий дерев'яний таку пристань, з якої ми маємо рибу. І з тої пристані видко берег, острів через воду. Та на тому острові буде жити тот Маркович. Кіть маєш дяку та можеш відкрити карту у Майнкрафтові та поникати, яку він собі там зачав класти хижу. Я вчора там з ним був та мало вникав, що він там кладе. Хочеться впустити, що я помагав, бо я не помагав. Він визират много май професіонально в тому, чим я. Він казав, що він давно бавив Майнкрафт дуже много. Добре, що він тепер не никать стрім. Може б йому було ганьбо, що я за нього тільки розказував. Ну, сяк. А далі, що м хотів? О, класно. Ха-ха, сяк учені усяде. Сяк. Та сяк треба і долів чинити. Мусить так. Воно файно визирати. Ніякого практичного хюсна в тому не є, або визират іпно. Так.
Парада. А, Стас свою хижу не докінчить. Матю, ти все пропустив. Його із чата вигнали геть, на серверу забанили, бо він крав. Він крадач. Такий дуже безсовісний, бо він крав, брехав, аж не украв, а коли його імели, то повів, а, ну добре, та вкрав, та що, та я верну. Такий дітвак, дуже гамішний. Дуже гамішний. Не знав, як ти то пропустив. Ось Стаса вже викіряли геть. Так. Та тотося нігде вже Матю не докінчить. Вонося там так обстане. Заклянеся. Направду. Я десь тут серединому. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ні, тут 2 будуть. Або можеш учинити... Тоді тут можеш учинити кіт не 1 та 2. Всяко руно між ними. 1, 2. 1, 2, 3. Не руно. Я ся напуду, що він це домак розбив геть. Ти з того боку такої видав треба. А, з цього боку такої не вийде покласти. А кіт 1. Нормально буде? Нормально буде. Так, треба більше спати. Колись я постіль перенесу. Колись я постіль перенесу. Так, щось звідеш, коли з бурдами? Що? Не порозуміємо тя. Чекай, що кажеш? Могло бися збурати, та вробила бися бригада, а ресурси бися могли дещо Я розумів, або по правилам сервера такое не можеш робити. Бо не можеш брати чужое. Бо тоді ми станемо такою тим чоловіком, котрогось ми вигнали, бо він брав чужое. Ну, і це файно визирати, Никей, це файно визирати. Та й можеш ще тут теж такі накласти. Бо раз ми треба забити скелета. Гей! Йой! Ти виділомися, що тут був ще зомбій? Це не був. М'ясо з нього, то видав він був. Ну добре. Тут яма якась. Ага, ту їм ще не наклав. Ну, мені ся дуже любить, як воно виходить. Воно виходить дуже епно. О, капець.
Я тепер хочу такої на серверові покласти, бо файно, мені ся любить. Я за ся гордий. Заселитися в ту хижу не можеш. Там хижа, кіть добре розумію, тепер ся звідаєте за ту Стасову хижу, не може, бо вона недостроєна. Там навіть перший етаж не докончений, просто великий фундамент. Ну це серйозно визирати. Це серйозно визирати, бо тут туди треба сись вузір ще менший вчинити. То буде сяк. Один сюди, а ту на один розширити. Сяк. Мені ся так любить, дикайте. Вау. Вау. Я ся можу продати. Бодаку купив. Ну. Та сяко я ся придумала. Треба заїсти, бо я щось ніч не їм. Добре. Значить, то вже другий шток, то третій шток. І треба нам класти четвертий. І буду відійти, це четвертий буде фінальний цінет. А мені це не треба. Добре. А я можу тут вже плафон не чинити, а покласти башту, просто високу башту. Або вона буде поширока. Можу туди вчинити тут ще один шток, а вже з нього пак високу башту, просто саму башту, без нічого там. Всяк може. Так, це 1, 2, 3, 4, 5. Так. 2, 3, 4, 5. Руно 7, добре. То такий можеш класти сесю. Як так? А чого сяк? Що я десь... Угу. Так, 1, 2, 3. І ой, то вже я повного. То вже я повного вчинив. То вже я на один май високо вчинив і треба. Ну не бай. Не бай. Тут буде плафон. А цяк. Це буде плафон. Ну добре. Тут вже виходу вон не буде. Добрі. А чий сяк? Чий сяк? У мене з собою дерева не є, та може із кам'яного цикля буде плафон. Це як? Так, що кажеш? Таке барс не шумне є в того. Ну, правду кажеш, правду кажеш. Десь ми поклали дискотеку на сервері. Хе-хе-хе. Ти б хотів знати, ти б хотів знати. На то Матю треба було никати стрім. Угу. Йой. На стрімові було видко місто, де воно ся діяло. Ну, так. То ясне діло має бути майна густо. Йой.
Так, 3. Тут повеликий. Тут і тут буде повеликий. Сяк. Може навіть так. Угу. І тут туди так. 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 Добре. Не. Так, обобили маймалий озори. Та буде на Ютубі, уже є, Матю, тот стрім, де ми клали дискотеку, він уже є на Ютубі. Правда. Буде хоч один плафон не з дерева. Юй, а знаєте, що я ще не знайшов смереку? Я на цьому сервері ще не бачив ані одну смереку. Не на серверові, а в самобавці, в всьому світові. У мене тут ще не було смерека. Мені треба її буде десь знайти. Я ходив гуляти, я ходив у одну експедицію. І я знайшов був чорний дуб. Тот, що там видите. Видите там? Чорний дуб у мене. А смереку не знайшов. Так затимбанув, так хочу смереку. То таке добре дерево на ставбу всякченого. Ай-ай. Йой, смереко. І пентак. Так, тут треба злізти. Сюди вилізти. І тут нам треба нашу стандартну схему. Так то буде. Так то буде. Вечоріє. Ну, Мініся любить кластись у башту. Мініся дуже любить. І процес, і результат, який у мене виходить. Круто. І ви ці далеко видко. Дуже далеко. Файно так. Так, там уже місяць виходить. Треба би мені йти спати. Я собі дотепер не приніс постіль. Чого? Треба вже як затямити. Аж треба ми сюди постіль. Бо в мене ся тут і у хижі будуть спавнити фраси. Так, щося звідаш. Я знав таку співанку за смереку. А в чому вона так росте далеко? Чарівна наша смерека. Розкажи мені, смереко, чому ти так ростеш далеко? Добре, значить, є у мене вовна. Тут не є. Мені треба там постіль мати.
Туйня є вовна. Дерево в мене є. 3 вовни, 3 дерева, сіра постіль, tu його маєш. Вовну на місто. Скло нам треба простої чи фарбленої. Інтересно, це треба, може, позатемнювати скла. Не, а то буде несерйозно визирати. Затемнене скло, не. Так, що у нас тут з перепалюванням? Потихо цяпкат. Ну. Так, тут ще пусто. Всіх можемо ще наметати горі, найся воно потихо надіє. Того ще доста. Можемо землю викласти, яку нам не треба. Щось було. Пес загавкав. О, дякую, нагадуєш, ми обоємося взяв постіль. Так, тут буде андезіт. Андезіт мені не треба. О, білий діоріт. Може з нього теж щось пак учинити. Або це треба. Ні, то буде темна башня. Білий діоріт мені пак на щось друге пригодить. Так, у мене тут потемки, ото не добрі. Треба дочасно якоїсь світло накласти. Я пак покладу нормальні лампуші, або раз не буде хоч щось, бо тут сяде дуже темно. Я не взяв чорну тиглу. Мені тут хабіл. Мигалю. Постілім узяв, чорну тиглу не взяв. Всю заберу. Та й сейми, бо вже треба. Ну, десь ми. Угу. Тихо так, супокійненько, нікудися не пилуємо. То файно, то файно. Коли я цяк не трафлю, ну то не бай. Щось якое, направду, може буде і на серверові покласти, або інше кое. У мене появилася ідея. У мене то надихнуттяся появило. Що я хочу щось чинити. Давно такого не було.
Класно. Хоба. Так, хочу поникати, як воно визирати. Вау! Хо-хо-хо-хо-хо. Ну дай подойду. Баба! Масивно, ні? Круто. Мені ся любить. Мені ся любить. Ну, та ще тут вже не є смисла класти горі епен етаж. Можеш просто башню таку вчинити. Одну, а ведь навіть дві. А ведь одну. Одну і доста буде. Або можеш вчинити, пак буде по-серйозному, і все така темна башта, а можеш тут буде зробити світлу там, і від одної до другої мостик учинити. Не знав, на що то мені треба. Ну, а ведь пак як розширити, будемо видіти. На неї поникав з многих боків. Ну, вона вже дуже масивна, мені ся видить, ще маленька така шпічка там має бути. Невелика якась. Щоб воно не було аж дуже гігантським. Літру треба буде продовжити. Так, значить, одна є 2, 3, 4, 5. 4, 5. Щось недобрі. Щось недобрі. Бо я хотів меншу. Тоді сяк не буде фунгувати. Туди треба мені сяк учинити. Аби літра йшла сюди. Ага. В мене міста ніякого би міг подумати. То не так мало бути, я придумав. Ну, добрі, Мигалю, майся, тримся, йду спати, бо зрана школа. Добре, Матю, давай, щасливо. Я теж довго не буду, бо сісю башту я низько не встигну кінчити. Тут много роботи. Добре, воно повинно бути туй. 2, 3. Ну, та й на сьому до 100. 2.
З якою би було, значить, то у нас буде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 блоків на раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7 блоків. 7 на 7 блоків, нормально, так? Добру нічку, Матю, добру нічку. Заходи пак на сервер, забавимо Майнкрафт. Так. Два. 3, 4, 5. Опа. Ха-ха. Він на постелі так поскакує, я не знав. Ха-ха. Ха-ха. А, завто діти селян тих підскакують на постелях. Бо то класно. Ну, добрі. Так. Хоба, хоба! Круто! Можна постіль скакати. Так. Тоді тут ми хотіли. Щось ми хотіли. Сихоня мало. Та й сихоня немного. Треба ми було ще учинити із простої тигли гарадичі. Треба поникати, як воно визирати здалеку, це воно мені буде штимувати. Айно. Щоб була і від того краю теж мало відсунута, не так і сисів притик. Бо вона була не на одного бока. Айно, тоді так. 5, ти ще 5, ти ще 5, ти якраз буде файно. Треба ми з цих простих гарадич туди вчинити ще. Отак. Двох раз ми достати. Ще, ну, може... З цих може ще вчиню. Куцьковатих. Вони визирають інтересно. Та єдних, та й простих. А цих у нього ще є. Уже у мене сей кінчат, слухайте. Знайшов команду на пошук коня. Data get entity name Lasco. Аби це команда не найде коня, а й засамонить його. Айно, це як? То мені треба бути далеко коло нього, це близько. Ну, коло міста, де він ся загубив. Найде, укаже координати. О, інтересно. Та може йдемо поглядати Ласкадорос? Бо у мене і матеріали кінчаються потихо. На то-то. На башту.
Так, хмара ти зелений. Йой. Ну. Всяк файно. Треба... Тут може будуть двері. А це має бути повністю закладеною. Хіба підсіцький прозір можеш лишати. Всякий. Ти тут так само. Всякий? Єднакий, айно. Або... Ту його не буде. Тут буде літра. Так. Тако і найде, вкаже координати, якусь інформацію. Ще можеш телепортувати, ну то май читерство. А ведь найде кінь знаходиться в чанку, який не загружений в пам'ять, сумнівно. Можеш попробувати коло хижі, а ведь конкретно в байдиковцях. Кить у нього ім'я, та не мав би ся задиспавнити. Айно. Ну, можемо попробувати. Так, мені сюди треба буде ще літру. У мене не є матеріалу на літру. А, ні, є. Ну, лізь дули. Як му тяжко. Бакюками треба буде. Сам не знав. Буду никати. Як високо, капець. Ну, та тут треба ще 5. І дгорі так само. Яся дуже був висоти. Не знав, це я розказував. Яся дуже був висоти. І то, що я тепер роблю, мені, ну, тяжко. Так, тут у мене вже більше не є сих літри. Капець, як вона нас скоро кончила.
Та що? Літри не є, та я туди тепер вилізти не можу. Дім поникаємо, як наше чудо-юдо визират іздалека. Та будемо йти, попробуємо знайти ласка і видав будемося на низько вже сохраняти. Ну, парадно. То ще маленько догорі, там якусь стрижку собі вчиню і буде якраз добрі. Сонце заходить. А та можемо переспати тую хижі. Вже у нас постіль є. Тепер сюди буде ближе, як туди бігти. Де я? Ще має високо? Добрий раночко. Так, ідемо глядати коня. Угу. Каже, уж не мож. Уж не є такого. Data get. Не мож такое. Не фунгує. Туди... Що чинимо? Туди нам треба ще дерева. Ось ми доклали літру догорі, та й готово. Сяк. Ага. Кажеш, не найдена. А ну, йдім у Ленгарьова. То треба чити включати, кампець. У себе пробував функує. Поняв. Значить, кажеш, створа не найдена. Ласко. Кіть кажеш, створа не найдена, значить він годен бути просто за межами чанку, айно? Та йду у Ленгарьово попробую. Вау, круто! Яка крута башта! Вау! Фасо. Добре. Йдемо у Ленгарьово, поникаємо. Ну, не тручання. Ну, бо я його лишав у селові, так і все. Він не міг далеко втікти, бо... Щось є... Десь він є. Або де він є? Ага, позиція 299, 88, 583, все одно. 299. Де є? 299. Ми знайшли ласка, значить 299, ідемо туди. Господи, ніч не вижу. 299, 88, 538. Окей, 299, значить він десь насів.
Він там. Він там. Туди мені треба йти. Я йду за лоском. Він там вгорі, на горі має бути, значить. Як? Він має бути там. Це вище. 88. То моя теперішня висота. Ласко має бути туй. Ласко! Капець, він ся спрятав. Ай. Ага, я знайшов ласка. Ми знайшли ласка, дякую. Галичанин мені поміг знайти ласка. Капець. Круто. Ідемо дві. Вау. Я вже й не думав, що це стане. Чесно, я вже був похоронив ласка, можна так казати. У мене є кінь. Класно. Вертаємося в село. Ну, я обійшов був все. Я був на 7-му березі зверху. Значить, я був від нього дуже недалеко, коли я його глядав. Я все виходив був. Я на 7-му березі зверху був, а він туди, прийшов туди, та він там ззаді спрятав. Капець. Фух, ми знайшли ласка. Биня пан. Я в шокові. Класно. Тож мені сьогодні і це не буде фунгувати. Тут мають бути не двері, а й така біда, як це вона називати. І все. Одного ми доста буде. Бо тут і не двері мають бути, бо всі двері будуть відкривати селяни. Мені то не підходить. Да, як сяк. Дочасне рішення. А ну. Йой. Замість цього треба просто дуб покласти та й городину. Все, ласко тепер не може вийти. Порядок. Фух, і це... Я не знав, що робити. Він був страчений пару місяців. Ну, пару місяців, бо я не бавив в основному. Та не в основному, я просто не бавив самобавку. І це дуже круто, що знайшовся ласко. Класно. Тут городина має бути. Дубовий плот. Де є? Тут є. Я в шокові.
Чого мені тут треба open plot, а не двері? Бо я видів, аж селяни двері відкривають, а сесе не відкривають. Фух, конець. На цьому можу кінчати нинішній стрім. Ніч ліпшогося вже не стане. Ми знайшли ласка. Треба йому придумати стайню буде і в новій хижі теж. Слідуючий великий мегапроект буде після гуртожитка цього. А знаєте, я тепер на нього никав, та доста непілий гуртожиток такий получився. Доста файний. Я постарався. Так на нього никати доста даже паранне. Треба буде, видав, ще піти в того бока, може там будуть якісь смереки. У того бока я ходив, там лиш то-то. Ну, требася ще натягнути... Требася ще на послідню натягнути ось що тут із склом. Обом знав, кілько тут є скла, обом на слідуючий стрім собі придумав, ага, немного. Ну, гонно ми застати. Та на слідуючий стрім можу собі взяти скла, виціть. Ага, рушт. Дубовий плит той був, ну, супер. Та що, будемо туди кінчати на низько. Всі вже біжать спати. Та я буду теж. У мене вже дорос 11 годин. Та що можу повісти? Чистовані позирачі. Раз майтеся. Щось з вами звидимо. Низько був дуже класний стрім. Я строїв то, що мені ся любить. Мені ся дуже полюбило. І ми знайшли ласка! Никайте ту є! Ласко! Віртання блудного коня! Ну. Та добре, майтеся. Все, щасливо. Добру ничку.